маньчо, чувак, ковен пліє, та чому рекордами є кішка гайдолотри. Сукені мені, ковен ану в Україні, кожен є загітір, вичу, чубелен, дракунгал. Дедо керві є дію, бу ерік, курте. Курте, у душі дію, там сумія, бада дію, а смеду курке дію, кулі, вамо, іди, вадат кей, кілі, от. А тир кей, уно, вакане, кейза бову, хобра, бетін, кисвай, кумалан, хай, кумалан, кабрала, хабана, кабрала, дарот, айан, хай, дарот, бу кулі, кулін, кулі, бана, хуї, камера, хана, час, сердит, кейзу, лаги, курі, Ismaili mayna magal duri mayna arag sida ay ku jeesheen baan garanayaa